Hello, my dear students. Сьогодні ми з вами пригадаємо слова, які ми вчили на попередньому уроці, а також пригадаємо з вами пори року і поговоримо про одяг, який ми можемо носити в різні пори року. Пригадаємо також, тому що ми це вчили раніше. А сьогодні попрактикуємося у вживанні речень, складання речень. Отож, давайте спочатку пригадаємо слова. So, look at the photo in your books. Давайте подивимось на фото, малюнок у ваших підручниках. So, open your books at page 52. And now let's look at the words. Подивимося на слова. So, we have playground, гральний майданчик. So here it is. Ось він. Classroom. Класна кімната. Ось тут. Music room. Музична кімната. Toilets. Туалети. So we can see here. Бачимо ось тут. Number 4. 5. Computer room. Кабінет інформатики або комп'ютерний клас. So let's find it. Here it is. Ось він. Library. Бібліотека. Reception. Приймальня. Dining hall. Їдальня. It's number 8. We can see it here. And gym, sportzal. Let's find it. We can see it here. So, and now let's repeat the words once again. So let's look at the photos.